Цьогорічна зима була поблажливою до комунальників. Температура повітря трималася в межах 5-10 градусів морозу. Попри те, що для обладнання це скоріше мінус, а не плюс, адже воно працювало не на повну потужність, Чернівці і теплокомуненерго вдалося заощадити. Ми, в принципі, не наростили жодної копійки боргу по газу, що сталося вперше за останні, там, можливо, там, десяток років останніх. А навіть скоротили заборгованість по газу на 2 мільйони гривень. Чого не скажеш про електроенергію. Борги за неї зросли на 5 мільйонів гривень. Усе тому, що левова частка прибутку за надані послуги в тепловиків іде на блакитне паливо. Практично всі кошти забиралися з підприємства і погашалися борги по газу. А залишок коштів, який там був, обмаль їх, це ми вже потім вирішили питання заборгованості по заробітній платі і те, що залишалося, сплачували електричну енергію. Та кінець опалювального сезону не означає завершення проблем для комунальників, адже за одноставкового тарифу потік грошей на підприємство влітку зупиниться. Щоденно підприємство отримувало бігові кошти, за які воно могло там формувати свої плани роботи, виконувати фактичні роботи. Зараз ця можливість відсутня. Так, грошей не буде саме в той час, коли тепловики повинні ремонтувати мережі. Та цьогоріч одним тягарем у підприємства буде менше. З 1 травня внутрішньобудинковими системами займатимуться вже інші комунальні організації. ЖЕПи можуть підготувати своє господарство до роботи в осінньо-зимовий період. На цьому етапі краще, ніж можемо зараз зробити ми через відсутність цих коштів. Аби оптимізувати витрати, на літній період з підприємства звільнять більше 300 сезонних працівників. Іншим же шукати матеріали та роботу. Як це буде видно в травні місяці, там до 1 травня, коли ми сформуємо весь план, ми побачимо свої надходження, ми побачимо результати опалювального сезону, тому що сезон не закінчиться, він буде передбачати перерахунки і таке інше, таке інше. У теплокомуненерго сподівається на грошову допомогу з міського бюджету і попереджають, що нинішній опалювальний сезон може закінчитися достроково, якщо впродовж 3 діб на дворі буде плюс 8 градусів. Що ж до тарифів за тепло, то чернівчанам варто готуватися до їхнього підвищення принаймні удвічі. Павло Монахов, Максим Шварцман, Чернівецький промінь.